Доброго вечора, пані та панове. Доброго вечора хлопчикам і дівчаткам, дорослим і маленьким. Для тих, хто цікавиться тим, що відбувається в світі, нагадую, що наразі 88-й день карантину і 82-й вечірня казка для дорослих виходить до етеру. Саме в цей прекрасний день, 8 червня 1869 року, американець Айвз МакГафні запатентував пилосмок. У 1934 році в СРСР прийняли закон про зраду батьківщині, що передбачає колективну відповідальність членів родини. Ви знаєте, чим це все закінчилося. У 1949 році вийшов у світ роман Джорджа Оруела «1984», і я собі дозволю дещо зупинитися на цьому. 1984 відомий також під назвою 1984, роман антиутопія англійського письменника Джорджа Оруела, опублікований 1949 року. Роман розповідає історію Вінстона Сміта і його деградації під впливом тоталітарної держави, в якій він живе. Декілька цитат. Міністерство миру займається війною, міністерство правди – брехнею, міністерство любові – тортурами, а міністерство достатку морить голодом. Партія прагне влади повністю задля власної користі. Ми відмінні від усіх олігархій минулого у тому, що ми знаємо, що ми робимо. Мета тортур – тортури, мета влади – влада. Старший брат пильнує за тобою. Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила, гасло партії. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє, хто контролює теперішнє, той контролює минуле, гасло партії. Свобода – це можливість сказати, що 2 плюс 2 буде 4, якщо це можливо, то з цього випливає все інше. Перебування у меншості, хай навіть ця меншість, не робить тебе божевільним. Здоровий глузд не під власній статистиці. Коли потрібно зберегти таємницю, то мусиш ховати її навіть від себе. До того ж, сьогодні, 8 червня, Всесвітній день океанів. Океан – це найбільший водний об'єкт, з яких і складається світовий океан. Площа суші становить всього лише 29%. Все решта припадає на світовий океан, континенти, острови поділяють світовий океан на океани. До 1953 року, зауважте, виділялося 5 океанів – Атлантичний, Тихий, Північний, Льодовитий, Індійський і Південний океани. Проте пізніше Південний океану від його вжитку відмовилися. У цьому визначенні від 1953 року Південний океан відсутній як такий. І я не міг оминути тему моря, я не міг оминути тему океану. Сьогоднішня історія буде пов'язана з водою. Анабель. Дональд Бі Сетт. Жила на світі корова. Звали її Анабель. У неї часто болів живіт. Але якось вона врятувала корабель від корабельної аварії. Це сталося одного туманного дня. Анабель паслася на лузі у Корнволі, біля самого берега моря. Туман був такий густий, що вона не бачила навіть свого носа і випадково проковтнула колючий будяк. Ой-ой-ой, як заболів у неї живіт! Анабель голосно замукала. І в цей самий час по морю плив великий корабель. Капітан підніс до очей підзорну трубу, але не побачив нічого, крім туману. «Де ми зараз знаходимося?» – запитав він старшого помічника. «Точно не знаю, сер, десь біля берегів Корнвола. Дайте сигнал», – сказав капітан. Старший помічник капітана дав сигнал. Загула сирена. Анабель почула сирену і подумала, напевне, ще одна корова з'їла будяк, і в неї теж заболів живіт. Треба покликати лікаря. І вона замукала у відповідь. «Слухайте», –
– сказав капітан. Старший помічник зупинив сирену і прислухався. Крізь шум хмиль і туман до них долинуло. «Це мукає Анабель», – сказав капітан. «Отже, ми десь поруч з її галявиною». І він, не гаючи часу, віддав наказ. «Стоп, машина, ані! Стоп, машина! Повний назад, кинути якір, дати сигнал!» Якір вдарився об дно, корабель зупинився, а сирена знову загула. Капітан подивився за борт. Тут визирнуло сонце, і він побачив, що дуже вчасно зупинив корабель. Ще хвилина, і вони б розбилися об гострі скелі. Йому вдалося врятувати корабель тільки тому, що він почув, як мукає Анабель. Раптом він знову почув. Дивно, подумав він. Анабель ще досі мукає, може у неї болить живіт? І він послав на берег корабельного лікаря з пігулками лікувати Анабель. «Придайте їй ще оце», – сказав він і вручив доктору маленьку коробочку з великою срібною медаллю. Коли лікар зійшов на берег, Анабель ще досі мукала, але лікар порадив їй прийняти пігулки, і живіт відразу перестав боліти. «Капітан просив мене передати тобі ось це», – сказав лікар. Він дістав коробочку, яку капітан вручив йому, і показав Анабель, На коробочці було написано «Анабель від капітана за порятунок корабля». А в коробочці лежала справжня срібна медаль. Лікар повісив медаль Анабель на шию. Анабель дуже пишалася. «Твоє мукання врятувало наш корабель», – сказав лікар. «А тепер я маю поспішати, оскільки нам треба плисти далі, в Америку». І він повернувся на корабель. Сонце світило яскраво, туман розвіявся. Анабель подивилася на море. «Му!» – сказала вона. «Па!» – відповів корабель. Корабель відпливав усе далі і «па!» робилося все тихіше. Але капітан ще міг розгледіти в підзорну трубу Анабель з медаллю на шиї. «Му!» – говорила Анабель, дивлячись у море. І з великого корабля у відкритому морі у відповідь лунало. Анабель почувалася дуже щасливою. Вона щипала травичку, а її медаль так і сяяла у яскравих променях сонця. У далекому морі пливе корабель. Можливо, так і людство пливе по морю Всесвіту. Куди пливемо? Навіщо? Є якісь цілі, але є шторми, є вітри, є штиль. Є багато чого. У 1949 році Джордж Оруелл опублікував 1984 роман, який, якщо ви його читали, вже якось і не цікаво перечитувати, адже багато з того, що відбувається навколо, нагадує події цього роману. Нагадаю, що за Оруеллом перебування у меншості, хай навіть ця меншість складається з тебе одного, не робить тебе божевільним. А ще здоровий глузд не підвласний статистиці. Я піднімаю цей вечірній кефірчик за здоровий глузд. Будьте здорові, бережіть себе. На все добре, почуємось і побачимось. Дуже смачно. Добраніше.